Рио-де-Жанейро готуються поринути у вогні. У місті завершують встановлення понад 300 тисяч феєрверків. У новорічну ніч на місцевому пляжі Копакабана небо вибухне салютом, що триватиме 16 хвилин. Це один із наймасштабніших новорічних феєрверків світу. Завтра на щорічне шоу тут очікують понад 2 мільйони туристів. Усі будуть вбрані у біле, адже за місцевими традиціями цей колір приваблює удачу на наступний рік.